коли кожна хвилина вічність. Моя родина і я, ми залишаємося вдома, намагаємося вигадати собі заняття, разом готуємо. Звісно, що мій старший син, як і всі школярі, він займається в школі дистанційно. Також у нього залишилися онлайн-заняття іноземною мовою, і я дуже радію, що так воно відбувається. З меншою донечкою ми пробуємо кожного дня щось новеньке вигадати. То поробку зробимо, то нову гру якусь пограємо. Організували ще додаткові прогулки на балконі. І скинули кролики, біжить капусту, біжить капусту! Я всім бажаю в ці часи, по-перше, здоров'я, по-друге, закликаю дотримуватися умов карантину, а також давайте тримати баланс, не намагатися охопити все, не ставити собі якісь неймовірні цілі на цей період, щоб нам вийти з карантину щасливими, радісними, зберегти почуття гумору і зберегти свої сили. Щастя всім!